Анатолій Дністровий, абстракція і підліпок. Усім привіт! Ви на каналі Анатолій Дністровий, і сьогодні в нас рубрика «Майстерня». Рубрика, якої дуже давно не було на каналі, і я, по суті, в 2022 році, це вже я вдруге роблю підхід до картини. Вперше це було до вторгнення до цього страшного, так? А зараз я от знайшов нарешті вихідні, чудова сонячна осіння погода, їздити не дуже хочеться на велосипеді, тобто я вирішив сьогодні зробити підхід до картини. Сьогодні я задумав писати картину всліпу, і не просто всліпу. Це буде такий своєрідний пошуковий формат. У мене пошуковий формат максимальний 50x60. Я в ньому люблю імпровізувати, тобто це пошук картини по ходу, так, без готового рішення. І сьогодні я хочу показати, як я створюю абстракцію з підліпком. Тому що на малих форматах, ну, до, скажімо, там, до 50x60, до 60x80 орієнтовно, я дуже люблю робити підліпок. Тобто, я люблю робити фактуру, щоб вона була дуже виразна, щоб вона ще більше підкреслювала, так би мовити, рельєфність. Чи оці перепади і працювала так само і на колір. Отже, крок за кроком я показую, як це роблю. І чому 50x60? Це дуже вправний формат. Ну, ясна річ, що в кожного він свій є, хтось імпровізує, там, хто особливо... Художники, які малюють на підлозі, наприклад, там, де зовсім інша техніка, імпульсивніша, можна стрімкіше робити якісь рухи, жести і так далі, вони можуть і більші формати пошукові робити, хтось навіть може і до метра працювати. Ну, у мене таких можливостей немає, тому що це буде розлітатися матеріали, фарба дуже стрімко, і я забрудню середовище, в якому перебуваю, тобто в квартирі, де я такий куток невеликий собі зробив у майстерню, і тому мої можливості пошукового формату до 50x60. Це буде чиста імпровізація, це буде пошук по ходу як композиційного рішення, так і рішення з підліпком, а також в подальшому і кольорова гама. Поїхали!
вийшла ось така робота. За основу я взяв, ну, в принципі, в гами, так, танкову зелень, колір такий болотяний. Хотілося попрацювати з його відтінками. Не знаю, що з цього вийшло. Акрил, в принципі, коли висохне, він ще більше потемніє, і ця картина, можливо, буде ще темніша. Але це я вже буду бачити завтра. А так, станом на зараз є у нас ось така історія.